Боковий суддя, будь ласка, займіть своє місце. Боковий суддя. Рефери. Константин Василович. Увага! Увага! Представники і судді! На завтра ще, будь ласка, 60 кілограмів, 2006-2007 рік народження. Шепель Черкаси, Шаров. 50 кілограмів, Обертинський, Веледельник. Осівчук, Брацюк. Русятинська, Килимнюк і Остапенко, Тиріга. Також на завтра поїдь. Будь ласка, всі інші сьогодні. Запрошується Аміда Гінківський на площадку. Боковий судді. Уваги!